На четвертий день після голосування, станом на 15 годину 29 жовтня, Дніпропетровщина досі без офіційних результатів. Обласна територіальна виборча комісія продовжує приймати протоколи. Вони стали надходити більш активно лише з середи. Загалом ТВК мають отримати протоколи про підсумки голосування із 86 ТВК регіону. Поки що члени комісії підтвердили результати лише 22, а це приблизно четверта частина від загальної кількості. За законом, прийняти протоколи з усіх ТВК в обласній комісії мають до 3 листопада. Тож, сподівається голова обласної ТВК Сергій Жарко, говорити про офіційні дані підсумків голосування можна буде вже на початку наступного тижня. На перерахунок ми не повертали. У нас ми приймали рішення про складення уточнених протоколів територіальних виборчих комісій, які в свою чергу в разі необхідності могли перерахувати дільничні виборчі комісії, які їм надавали результати голосування з дільниць. За даними опори, Дніпровська ТВК прийняла близько 268 протоколів від дільничних виборчих комісій. Нагадаємо, їх більше 420. Сьогодні наша знімальна група побувала у ТВК АНД району. На 15-ту годину там лишилося прийняти протоколи з двох дільниць щодо кандидатів у депутати в міськраду. Те, що процес затягується, члени комісії пояснюють змінами у законодавстві до виборчого процесу. Для того, щоб порахувати всі бюлетені і результати, треба вже на цих виборах, мабуть, в два, якщо не в три рази більше часу, ніж це було раніше. По одній дільниці було три акти про фіксацію порушень, і цю дільницю ми перераховуємо. Зараз перераховуємо, великих розходжень ми не знаходимо. Але все-таки вони є. Є, невеликі, це більше людський фактор.